Вітаємо вас, друзі! Давайте сьогодні вивчимо нові слова. Небо з хмаринками. Небо з хмаринками. Сонце. Сонце. Сніг. Сніг. Вогонь. Вогонь. Море. Море. Озеро. Озеро. Ліс. Ліс. Пустеля. Пустеля. Річка. Річка. Поле. Поле. Острів. Острів. Камінь. Камінь. Трава. Трава. Веселка. Веселка. Кущ. Кущ. Гора. Гора. Дерево. Дерево. Водоспад. Водоспад. Хочеш побачити нові мультики трьох олівців? Підпишись на канал. Для цього натисни на червону кнопку під цим відео. До нових зустрічей!